Дуже багатьох жителів Запорізької області здивувало, як на початку війни дуже швидко просувалися російські військові і захоплювали міста нашого регіону. Це і Бердянськ, і Мелітополь, і той самий Енергодар. Місцеві жителі 3 дні стояли на блокпостах, не давали техніці ворога проїхати, але все ж таки, на жаль, це сталося. І є такі панічні думки, що це неспроста, що ніхто не зустрічав ворога на підступах до міста. Чи можна це якось пояснити з військової точки зору, чому так сталося? З військової точки зору не можна цього пояснити, чому вони без жодного пострілу зайшли в Україну і через 3 години після початку руху вони вже були в Херсоні. Це не вкладається в жодні військові плани там. Але я думаю, що треба вже шукати відповідь на це питання. Причому його треба шукати в офісі президента. І я думаю, що президент повинен створити всі умови для того, щоб було проведене неупереджене, відкрите слідство і покарання винних, хто розмінував всі підходи і хто дав змогу Росії без єдиного пострілу опанувати весь південний схід України. За вашими оцінками, у якому напрямку буде розвиватися політика Російської Федерації щодо створення так званих незаконних республік? Вже йшла мова про те, що буде створена Херсонська так звана Народна Республіка, вже селище Розівка Запорізької області, начебто у лапках, звичайно, доєднали до так званої ДНР. Якщо казати про решту частину території Запорізької області та взагалі півдня України, то це буде йти мова, приміром, про доєднання до Криму, чи доєднання до Херсонської республіки, чи про створення окремої, там, приміром, Мелітопольської, чи Енергодарської так званої республіки. Я думаю, що, скоріш за все, Росія буде застосовувати, і зараз є вже такі признаки, вона буде анексувати цю територію і приєднувати її до Російської Федерації, до себе. Для чого? Для того, щоб потім всім говорити, що це наша територія, ми будемо захищати в будь-який спосіб. Саме таким. Чому? Тому що по-іншому в військовому плані вони можуть не утримати. І не утримують в найближчому майбутньому. Тому, скоріш за все, це буде спроба анексувати цю територію.